Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові Витревенькі. І, ну, зима скоро. Сусід в нас, як ми знаємо, що то гавно. І зрозуміло, що він може займатися енергетичним тероризмом. Та й минулого року світла не було і т.д. локдауни, так що я вирішив зробити декілька відео дуже швидких страв, які можна приготувати, от коли там світло включилося, щоб скоро зварити щось ситне, смачне і просте. І зараз буде зупа скоро грайка, в мене вже дві є, до речі, це теж можна на локдауни готувати, вони швидко. Ну, ця буде зупа навіть з м'ясом, і це буде дуже швидко, дуже просто, дуже смачно. Та й от, бо може бути, що буде треба. Так що, давайте, сідайте позручніше, будемо готувати. А з вас лайк, підписка, вподобайка і коментар на розвиток українського каналу. А ми вперед готувати. У мене, як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. Дві ложки олії ставимо. Кастрюльку, в якій будемо варити, тут приблизно біля 2 літрів, літр 800, якось так буде супу. Ставимо на газ і ріжемо туди моркву. Можна моркву натерти, можна нарізати. Мені подобається сюди таким невеликим кубиком її нарубати. Моркву відправили, зараз собі підготуємо картоплю, бо ми будемо все обсмажувати, і картоплю теж. Так буде і смачніше, і швидше. Картоплю нарізаємо і відкладемо поки в сторону. Невеличкий перчик, також зараз його наріжемо, і будемо ми його закидати разом з картоплею. І ще такий досить великий зубчик чеснику, теж трошки подрібнемо. І це теж додамо сюди до картоплі і перцю, і будемо додавати разом. Все підготовлено, йдемо до плити. Трохи просмажуємо, і сюди зразу додаємо всі наші спеції. Фарш трошки посмажиться, десь хвилинку-другу. І тепер додаємо все перець, картоплю, чесник. Перемішуємо і на середньому вогні з хвилин 3-5 будемо смажити все разом. Цілому наш суп буде готовий за приблизно півгодини. Так що зупа скоро грайка номер 3. Це у нас посмажилося близько 5 хвилин і тепер заливаємо це гарячою водою. Залили, перемішали і варимо. Близько 15 хвилин. Ну, до майже готовності картоплі, потім додамо ще трошки макарону. Тут вже по своїй картоплі, дивіться самі, в мене от за 10 хвилин вже картопля майже зварена. Тепер сипемо макарон, любий, який там є, грам 70, і сметана. Як я вже десь раніше і в борщі писав, і в супі писав, щоб сметана не звернулася, її треба поступово лити чуть-чуть кип'яток і перемішувати, і потім вже вливати в суп. Вливаємо сметану і варимо ще приблизно хвилин 5 до готовності макарону, ну і в цілому суп готовий. Весь приготування займає близько 30 хвилин. Тут все залежить, наскільки швидко у вас вариться картопля. Даємо трохи зелені, в мене заморожений кріп. Ще хвилинка, накриваємо кришкою, 3-5 хвилин хай настоїться і будемо подавати. І все, 31 хвилина, і в нас готовий суп, та суп з м'ясом, та який смачний, та який наваристий. Ой, капець, як смачно. Накриваємо кришкою, даємо з 5 хвилин настоятися і будемо подавати. О, супчик вже настоявся гарно, вже навіть чуть-чуть встиг охолонути. І поки я наливаю, ви за той час пишете коментарі, ставите вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати, що я готую. Супчик наваристий, смачний, і буде класно якраз, якщо б виключали світло, за півгодини є суп та ще й з м'ясом. От і так, і особливо ніякої більше презентації не потрібно.